Тернополянка Олена Моргун про благодійну акцію «Смілива гривня» від Нацбанку дізналася в інтернеті. Зараз йде в одне з відділень, щоб передати гроші. Каже, скільки копійок назбирала, не рахувала. Мені здається, їх тут не дуже багато. Збирали якось з сім'єю всі разом в копілки, знайшли трошки. Я принесла копійки на допомогу Збройним силам України. Монети рахує касирка банку Ольга Калін. Ті монети, які вийшли з обігу, ми їх обмінюємо на ті, ну, просто на гроші, які зараз в обігу, і віддаємо клієнтові. Ті монети, які зараз в обігу, я перераховую і відправляю вам на Збройні сили. Після того, як гроші перерахували на спеціальний рахунок Нацбанку, касирка видає чек клієнту. Керівник відділення банку Василь Павлович розповів, під час акції приймають лише ті монети, які не вийшли з обігу. Банк забезпечений рахувальними машинками для рахування монет, тобто в клієнтів з цим проблем не буде. Але якщо в клієнта великий об'єм монет, то ми рекомендуємо заздалегідь назначити собі зустріч. Можна на сайті банку, можна по телефону в банк собі цю зустріч призначити, щоб вже було обслуговування клієнта позачергове. Я думаю, ажіотаж почнеться з 1 вересня, коли запрацюють навчальні заклади. В нас, наприклад, в спальних районах дуже активні завжди школи, садочки. Єдиний момент в тому, що повинен бути хтось дорослий, хто буде приходити приносити оплату. Василь Павлович розповів, акція «Смілива гривня» триватиме до 31 жовтня. За виручені гроші купуватимуть зброю, військову амуніцію, ліки, харчі для українських захисників. Тарас Бурак, Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.